Однакова кількість жінок та чоловіків серед населення області, але проблема з працевлаштуванням жінок, а також збільшення випадків домашнього насильства. Такий вигляд має гендерний профіль Хмельниччини під час воєнного стану, який презентував сьогодні в обласному центрі Український жіночий фонд. Про це Суспільному розповіла його експертка, професорка Хмельницького університету управління та права Олена Черняк. Ми маємо показник того, що з одного боку переважно в нас рівне населення чоловіки і жінки в міській, в сільській місцевості. Разом з тим, на сьогодні жінки стикаються з проблемами, пов'язаними з працевлаштуванням, тому що, незважаючи на кількість вакансій, які є, на сьогодні все одно 70% жінок, які хочуть працювати, не працевлаштовані. Такий показник, з її слів, пов'язаний із перевагою на ринку праці вакансій, які в суспільстві вважаються чоловічими. Зараз, навіть з розвитком кількості вакансій по Хмельницькій області на 61 тисячу збільшилась кількість вакансій в 2023 році, але це переважно чоловічі професії, на які жінки зазвичай не йдуть навчатися, і фактично вони зараз не можуть забезпечити вимоги працедавців. На сьогодні стоїть гостре питання про те, щоб змінювати, перепрацевлаштовувати і перенавчати жінок на умовно чоловічі професії. Ми бачимо нестачу, до прикладу, водійок великого транспорту, фактично тому, що в жінок немає права на кермування такими видами транспорту, а чоловіки в нас зараз знаходяться в Збройних силах України. Це як наслідок тієї системної проблеми, яка була на території України і в усьому світі, в тому числі, існує зараз, про розподіл на умовно чоловічі і жіночі професії.